Грають у футбол, займаються на тренажерах, роблять фізичні вправи та спілкуються у колі однодумців. Це адаптивний клуб «Нестримні», що створений для відновлення військових, ветеранів, осіб з інвалідністю та їхніх родин через фізкультурно-оздоровчу активність. У спортивному комплексі проходять безкоштовні заняття під супроводом кваліфікованих тренерів. Ви можете сідати в коробку, давайте. Ручками працюю, ручками працюю. Інструктор Володимир Тисанюк займається підготовкою військовослужбовців, які беруть участь у бойових діях та несуть службу у військових частинах. Вони тренуються 2-3 рази на тиждень. Так як у нас зараз військовий стан, іде війна в державі, нам треба як можна якісніше підготовити особовий склад з фізичної точки зору, щоб боєць міг з точки А в точку Б переносити якусь певну вагу або свою вагу, робити це ефективно і краще відновлюватися. Насамперед у адаптивному клубі орієнтуються на бійців з пораненнями, ветеранів та людей з інвалідністю. На відкрите тренування завітав боєць ТРО та координатор проєкту «Активні парки» Олег Андрієнко. У березні 2022 року він потрапив під ворожий авіаобстріл та втратив ногу. Наразі ветеран продовжує займатися спортом та у вільний час тренує дітей. Сьогодні приїхав в цей чудовий зал, я думаю, що подивитися, як займаються теж наші нацгвардійці. І теж хочу позайматися тут і провірити себе на міцність. Бійці займаються з тренерами, які проходять спеціальну підготовку для забезпечення безпечної реабілітації учасників. Тренування проходять за власною методикою реабілітолога з 17-річним досвідом Володимира Єрмошука. Коли отримали травму або якусь проблему з здоров'ям, звертаються спочатку в госпіталь, там їх або оперують, або лікують. І потім приходять сюди, відновлюють працездатність, відновлюють функції, які втрачені були. Спортивний комплекс дозволяє прийняти одночасно 100 людей за годину. Їх тренують 5 кваліфікованих інструкторів. Тобто 10 станцій по одній людині на 2 станції. В рамках конкурсу «Час діяти Нестримні» громади можуть отримати до 400 тисяч гривень та відкрити адаптивні клуби у своєму селі чи містечку. Благодійники та держава планують підтримати 10 спортивних просторів. Грантову ініціативу запустив благодійний фонд МХП громаді спільно Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» в межах проєкту «Активні парки» програми президента України. Цільова аудиторія – це наші поранені захисники, захисниці, які потребують занять оздоровчу рухову активність, реабілітацію. Тобто десь в таких масштабах ми плануємо, що в нас вже от, починаючи з червня буде працювати 30 таких клубів по всій Україні. Але завдяки сьогодні співпраці із бізнесом ми розраховуємо, що ми дуже швидко будемо масштабувати. Благодійний фонд МХП громаді вже 9 років підтримує та розвиває невеликі міста та села. Благодійники долучилися до проєкту та виділять 200 тисяч гривень на фахову ідею кожного з 10 переможців. В межах цього проєкту ми хочемо підтримати жителів активних, які готові до повернення ветеранів, які готуються до повернення ветеранів, які хочуть надавати сучасні спортивні сервіси в громадах, для тих, які готові працювати з людьми з інвалідністю, які хочуть цьому навчитися. Після закінчення війни очікується більше 200 тисяч поранених, які потребуватимуть реабілітації та адаптації в соціальне життя, говорить Андрій Ребрина. Безпосередньо ці клуби створені, щоб створювати ком'юніті ветеранів, які от будуть спілкуватися, можливо, хтось знайде собі роботу. Також в рамках активних парків ми ветеранів працевлаштовуємо координаторами проєкту, які в громаді працюються окремий напрямок, але вони теж можуть працевлаштуватися і заробляти кошти, навіть якщо вони втратили кінцівку. У межах презентації відбулося підписання меморандуму між організаторами проєкту благодійного фонду МХП громаді та державної установи «Спорт для всіх». Географія проєкту «Час діяти Нестримні» 13 областей України. Обов'язкова умова – співфінансування від 200 тисяч гривень. Подавати заявки можна на сайті конкурсу до 4 липня. Переможців обіцяють оголосити 30 липня. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишгородського району. Спеціально для «Медіапогляд».